Квітневі заморозки наближаються. На Суми найближчими днями дмухне арктичний циклон і понизить температуру на десяток градусів. Вночі ж буде зовсім зимно, нижче нуля. Втім, погода швидко налагодиться і на вихідних тепло повернеться, обіцяють синоптики. Завтра, післязавтра у нас в зв'язку з вторгненням холодного арктичного повітря в нічні години очікуються невеликі заморозки на поверхні ґрунту і в повітрі десь до 2 градусів морозу. А в денні години завтра і післязавтра у нас температура повітря становитиме десь 10-12 градусів тепла всього лише.